Сергій Чорний, доктор сільськогосподарських наук, професор, член Українського товариства ґрунтознавців і агрохіміків, автор більш ніж 250 наукових публікацій, присвячених ґрунтам, має 35 років науково-педагогічного стажу. Доброго ранку. Доброго ранку. Вітаю вас в нашій студії. Дякую. Дякую, що так рано до нас завітали. От з ґрунтами у вас пов'язане все життя, я так розумію. Ну, зрозуміло, да. Тактично, да. І, мабуть, про миколаївські ґрунти ви знаєте все. Ну, багато. Може, не зовсім все. Їх треба ще вивчати і вивчати, але багато знаю, дійсно, про миколаївські, взагалі, українські ґрунти. А назвіть, будь ласка, нам 5 найцікавіших фактів про миколаївські чорноземи. Можливо, більше? Ну, саме головне, я колись підраховував десь біля відсотку світових чорноземів. Угу. Це страшний, це взагалі до кінця невикористаний ресурс, який, мабуть, мало хто знає і розуміє, яким ресурсом, який ресурс має Миколаївщина. Це, мабуть, саме головне. А ще до цікавинок, в Миколаївську область витягнута з півночі на південь, тому весь спектр чорноземів, від типових чорноземів лісостепу до південних чорноземів сухого степу, є в Миколаївщині, тобто їх багато, вони різні, але вони мають те саме головне, за що ми їх любимо, гарячо кохаємо, ці чорноземи за родючість, так. Дійсно найкращі ґрунти в світі. Це, мабуть, саме головне, що треба сказати про наші ґрунти. Угу. А в чому ж таємниця от, родючості наших чорноземів? Таємниця родючості в властивостях, зокрема цих ґрунтів, таких дуже специфічних і дуже корисних властивостях, які в силу того, що природні фактори ґрунтоутворення саме на Миколаївщині, або взагалі в степу України, вони так склалися, що родючість ця є, і вона пов'язана з великою кількістю поживних елементів, які містяться в цих ґрунтах, великою кількістю органічних речовин, гарних фізичних, водно-фізичних властивостях. Тобто, дійсно, один із найкращих, кращий, мабуть, ґрунт в світі, в Україні, зокрема. Угу. 100 років тому чорноземи Миколаївської області містили в середньому до 8% гумусу. Так, сьогодні, гумус, сьогодні вже цей показник значно знижився. Ну, гумус – це важливий показник родючості, але не основний, зрозуміло. Зараз трошечки по-іншому дивляться на вміст органічної величини. Речовини на вміст гумусу в ґрунті. Але це дійсно так. Ну, ми їх 100 років нещадно експлуатуємо, тому вміст один із головних показників родючості зменшується. Тобто ситуація, я б не сказав, що вона зовсім трагічна, але вона складна в цьому плані. Це дійсно так. Ну, ще можливо, на сполох і не варто бити, але вже потрібно задумуватись. Ну, зрозуміло, так. Да. Тобто сучасне землекористування, той факт, що Миколаївщина практично повністю розорена, мало лісів, мало цілінних земель, практично нема лугів, інших форм землекористування, це суцільна рілля. Мабуть, оце саме головне, тому що в місті ці органічні речовини, в місті поживних речовин зменшується і компенсується, але, на жаль, погано, тобто мало вноситься добрив, які б підтримували цю родючість, погано використовуються інші агротехнічні засоби підтримання родючості. Але, в общем, ситуація, мабуть, поступово змінюється на найкраще, ну, тенденція таки зараз є. Це не 90-ті роки, але поки що отак, от як воно є. Я чула, що вмісто гумусу в ґрунті важко фізично збільшити. Це правда чи неправда? Ну, чи це міф? Це можна зробити за рахунок великих норм органічних добрив, за рахунок раціональних сівозмін з бобовими культурами. Тобто у нас є такі приклади в Миколаївській області, коли він збільшується, але це виключення. Тобто, скажімо, на півночі області багато фермерів займається, скажімо, такою цінною, не тільки цінною для них, бобової культури, як, скажімо, соєю, ну, ця залишки цієї рослинності залишаються, соєвої рослинності залишаються в ґрунті, і вони є такі випадки, коли гумус збільшиться. Ну, це окремі, так сказати, окремі фермери, а взагалом, звісно, ситуація така от погранична, близька до небезпечної, скажімо так. А як ви гадаєте, чому? Можливо, неправильно осаді, там, все ж таки, потрібно землі дати відпочити, там, чи просто ну, мінеральні добрива? Да, да, мінеральні, органічні добрива, раціональні сівозміни, я казав уже, з бобом, тобто багаторічні трави. Ну, тваринства реально нема, значить, хто ж буде вирощувати багаторічні трави. Горох, соя, бобові культури, тобто там більш треба раціонально використовувати землю. Не так, як зараз нас до третини в структурі посівних площ соняшник, головна експортна культура українська. Термінали видно, мабуть, з якогось поверха звідсіля цієї будівлі. Тобто не зовсім раціонально використовується землі. Ну, маємо
надію, що земельна реформа рано чи пізно пройде і буде більш раціональний, більш відповідальний землевласник, який більше краще буде відноситись до землі, до ґрунтів, зокрема. Це один факт. А може ще потрібно змінювати трохи якісь добрива? Ну, тут питання суто економічне. Розумієте, що тонна мінеральних добрив коштує досить багато. Підтримки держави для фермерів в цьому плані невелика або і зовсім нема. Тому, да, тут є проблеми. Тобто, треба збільшувати кількість добрив. Ну, я думаю, що на майбутньому так воно і буде десь. Це всі кроки, які потрібно зробити? Це головні, є ще. Це головні кроки, але питання, скажімо, вітрової водної ерозії, яке зменшує родючі ґрунтівлі, лісоміліорації, зокрема, от в типовій зоні це дуже цінний ресурс, який забезпечує збереження ґрунтів. От такі ще заходи, ще окрім власне землекористування, тобто ці загальні меліоративні заходи, вони потрібні підтримувати. Як щодо кислотності миколаївських земель? Ну, ґрунти, якщо чорноземи, то це нейтральна практично реакція ґрунтового розчину, тільки на півдні, це Очаківський район, там де темно-каштанові ґрунти, може бути лужна реакція, і у випадку зрушення мінералізованими водами у нас така ситуація. Є досить часто зустрічається, зокрема, Інгулецька зрошувальна система, це Вітовський район і Снігирьовський район, поливи інгулецькою водою, яка містить велику кількість солей, і це трошечки підлужує. В цілому чорноземи мають близько до нейтральної реакції ґрунтового розчину, тобто вони тому і вони родючі, зокрема. Дивіться, вся ця інформація, яку ви надали, вона більше стосується тих, хто володіє великими площами землі. Але так, у кожного той, хто проживає в приватному будинку, також є земля. Скажіть, а є якась можливість перевірити свій ґрунт на родючість? Так, у нас при кафедрі ґрунтознавства агрохімії, в структурі Миколаївського національного аграрного університету є ґрунтова агрохімічна лабораторія, і до нас звертаються дійсно не тільки фермери, які володіють великими площами земель, а й приватники невеличкою площею, які приносять зразки. Ми робимо ці аналізи, робимо аналіз ґрунту, поливної води, якщо мова йде про зрушення, і даємо якісь рекомендації, як краще використовувати в конкретних умовах. Така ситуація у нас зустрічається досить часто, до речі. Тобто навіть вода впливає на те, який буде впливає у нас, навіть на жаль, не стільки, скільки вливаєш ту землю, так? Тут ситуація така, дійсно, що в зв'язку з ми в цілому це посушлива частина України. Раз, по-друге, змінюється клімат, і він змінюється саме в ту сторону збільшення посушливості, особливо влітку. Приводить до того, що поступово вже на нових засадах розвивається зрушення, краплеве, зокрема, зрушення, але є одне суттєве обмеження, нема для великих площ зрушення, нема якісної води поливної. Тобто ці річки, звідкиля забирається вода, вони мають не дуже якісну поливну воду. Це впливає, в свою чергу, на ґрунт. Поступово може зменшувати, якщо не проводити якихось заходів меліорації, зменшувати радючість. І, ну, в общем, така проблема є, скажімо так, да. Дякую вам, що сьогодні на нас завітали, таку цікаву інформацію надали, і сподіваюся, нашим глядачам було і корисно, і пізнавально, і цікаво. І, скажімо так, маленькі і секрети нашого миколаївського чорнозему. Да, миколаївських ґрунтів взагалі. Звертайтесь в наш університет, ми допоможемо вирішити всі проблеми. Ми як цим і займаємося, до речі, так що не тільки викладаємо той же курс ґрунтознавства, до речі. Так що так. Дуже вам дякую.